Доброго дня, шановні. Поїхали в Костко і виставили, уже весну відчувають, виставили такі букети. Такий букет коштує, зараз вам покажу, $20. Так, де вона? Ой, зараз іду, покажу. Ось, бачите? І подивіться, тут різні набори є, але входить 4 рослини. Як я зрозуміла, хризантема рослина, ось така рослинка, каланхоє воно цвіте, і ось отакі листочки. Я не знаю, як воно називається, така рослинка. Отакі вітеречка з комбінацією таких квітів. Бачите? Ось воно. Ось, дуже гарні. Бачите, каланхої або жовте, або розове. І, от, бачите, тут жовте, хризантеми інші. І така рослина, і така. А якщо каланхої, ось подивіться, розове, то жовта хризантема. Ось такий листочок і ось такий. Дуже гарні комбінації, дуже багато. І така хризантема є. Бачите, і жовте каланхоє. Ну, 4 рослини. За $20, ну, для любителів можна, для подарунка гарно. Це свіжий завіс, ми так копали. Хоч є. Я не знаю, як називається оця рослинка гарна, вона окремо. Дуже цікаво. Бувайте здорові, гарного вам настрою, гарної весни, миру.